сьогодні у нас уже з вами 90-та п'ятниця, коли ми вийшли на центральний майданчик нашого міста Хмельницького. Учасниками акції «Поверніть героїв з полону», зі слів її координаторки Лесі Стебло, стали 70 українців. Більшість із них – рідні військовополонених і безвісти зниклих. Другий рік у російському полоні перебуває племінник чоловіка Марини з Шепетівки. Всі його чекають, впереду чергу чекає мама, сестра, друзі, колеги і вся родина його чекає. Тому чекаємо, Віталку, тебе всі вдома, живим, повертайся якнаймога скоріше до нас. Із плакатом з написом «Поверніть мені брата» на акцію прийшла хмельничанка Аліна. Він не зміг вдома сидіти, пішов захищати нас. А зараз ми стоїмо на цьому місці і чекаємо його. І всі, кожен, чекає його додому. І хай знає, що ми всі віримо, що він живий і обов'язково повернеться додому. Зі слів Аліни, її брат зник безвісти 1 липня минулого року при виконанні бойового завдання на Луганщині. Разом із ним тоді завдання не повернувся чоловік хмельничанки Наталії. Перед виходом на позицію, як завжди, пообіцяв, що повернеться. І, на жаль, після штурму наших позицій хлопці додому не повернулися і на зв'язок вони не вийшли. Підтримати військових і тих, хто чекає на звістку від рідних, розповіла, на акцію прийшла студентка Катерина. Вважаю, що це є дуже важливим підтриманням військових у такий важкий час. Багато людей забувають про це, але це є дуже важливо. Зупинялися біля учасників акції перехожі, робили фото та відео. Одна з них – Алла, яка приїхала з Польщі. Я так само мама, і моя дитина навчається тут, в Україні. Ми підтримуємо завжди в Польщі все, що там проходить, і стараємося, кажу, відвідувати все і поширювати, тому що Україна – це наше рідне, і як би там не було, ми маємо здобути перемогу. Автомобілістів учасники акції просили підтримати їх сигналом з авто. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 3 травня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.